годинник у 17:00. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Розпочалася підготовка до перших виборів депутатів і голів селищної та сільських рад у трьох новостворених тергромадах Хмельниччини – Ямпільській селищній Білогірського району, Улашанівській сільській Славутського району та Новоставецькій сільській Теофіпольського району. Про це повідомила радник з децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. Нагадаю, 12 жовтня Центральна виборча комісія призначила вибори до 123 об'єднаних тергромад по всій Україні. Троє із них на Хмельниччині. До 10 листопада в нас районні виборчі комісії мають сформувати сільські та селищні виборчі комісії. Та безпосередньо з 19 листопада в нас почнеться вже відбір депутатів, висунення кандидатів на депутати та на голову об'єднаних територіальних громад. Вибори в цих трьох об'єднаних територіальних громадах на голову та депутатів громади заплановані на 23 грудня 2018 року. Сьогодні у Хмельницькому на 6 маршрутах громадського транспорту визначили переможців конкурсу із перевезення пасажирів. Про те, як обирали переможців і який транспорт курсуватиме обласним центром – далі у сюжеті. На конкурс перевезення пасажирів на автомобільних маршрутах було винесено 13 об'єктів. Більше ніж на половину не подалося жодного перевізника, каже заступник міського голови Хмельницької міської ради Андрій Бондаренко. З 13 об'єктів конкурсу подалося претендентів лише на 6 об'єктів, тобто менше половини. От насправді ми такої ситуації ніколи в Хмельницькому не спостерігали. Ми пам'ятаємо минулі конкурси, коли на об'єкт подавалося по 3 перевізника. Сьогодні навіть більше ніж на половину об'єктів конкурсу не подалося жодного перевізника. Оце говорить про кризову ситуацію на ринку перевезень, говорить про те, що міські перевезення як бізнес сьогодні не цікавий перевізникам. Є дві причини. Перша причина – це безконтрольне зростання тарифів на пальне і на запчастини, і інших складових тарифів. Друге питання – це є відтік робочої сили за кордон, зокрема в Польщу. За словами Андрія Бондаренка, 6 об'єктів конкурсу з 2 перевізниками заключать договір на 5 років, а з рештою на рік. Згідно проведеного конкурсу, як ви бачите, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» отримало перевагу на перевезенні пасажирів по маршруту номер 2 і по маршруту номер 52. Ми отримали дозвіл на перевезення на 1 рік, тому що ми не маємо на сьогоднішній день на підприємстві транспортні засоби низькопідлогові, які дають можливість перевозити пасажирів з обмеженими можливостями. Умови конкурсу у порівнянні з минулим роком не змінились. Для вирішення ситуації з недостачею перевізників шукатимуть перевізників на тимчасові умови договору на 3 місяці, додає заступник міського голови Хмельницької міськради Андрій Бондаренко. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс» планують до кінця цього року, на початку наступного року, поповнити автопарк. Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, планують закупити нові тролейбуси та великогабаритні автобуси. Буквально місяць тому прийнято зміни до програми розвитку електротранспорту, тобто планується збільшити їх до 15 тролейбусів і 15 великогабаритних автобусів. Я думаю, що ця програма, напевно, що задіє в кінці 2018-го, на початку 2019 року. П'ятий ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея» відбудеться у Хмельницькому. Триватиме він з 9 по 11 листопада. Про це повідомив організатор фестивалю, художній керівник Хмельницького академічного муніципального хору Ігор Цмур. За його словами, до Хмельницького приїдуть колективи з різних регіонів країни, які продемонструють мистецтво хорового співу. Починати наш фестиваль буде Хмельницький академічний муніципальний камерний хор під орудою Миколи Миколайовича Говдича. Також перший день 9 числа буде представлений увазі слухачів та поціновувачів високого хорового мистецтва камерний хор «Софія» з міста Києва. Другий день фестивалю – це буде різноманіття, таке, можливо, навіть поколінь. Почнемо з дитячого зірцевого хору
Подільські солов'ї. Третій день фестивалю буде заключний день. Це буде феєричний, на мою думку, концерт камерного хору «Київ». Жіноча волейбольна команда Суперліги «Новатор» повернулася з п'ятого туру чемпіонату України, який відбувався у Рівному. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. На змагання дівчата здобули дві перемоги з рахунком 3-0-3-0. Хмельничани взяли участь у 26-му міжнародному меморіалі з вільної боротьби серед юнаків та дівчат від 8 до 16 років. Він присвячений пам'яті тренера Богдана Сібайла. Змагання у них взяли участь всього 350 спортсменів, тривали два дні у Тернополі. Подробиці далі у сюжеті. Першими на ринг виходять спортсмени віком від 8 до 10 років. У цій віковій категорії змагається близько сотня борців, повідомив співорганізатор турніру Ігор Стібайло. Серед них – 10-річний Микита Черніюк. У мене 16 кубків, 23 медальки і 23 грамоти. Найважче типу, на змаганнях, коли борешся і тобі суперник сильний вийшов, треба вигравати його все одно. Треба завжди атакувати і заставляти суперника, щоб він уставав. Тренер Олег Борисевич з Вишнівця на змагання привіз семеро вихованців. І один з них, 10-річний Влад Модлий, здобув перемогу. Хороший хлопець, гарно бореться на тренуваннях, старається. Очікуємо від нього сьогодні медалі. Це залежить від дитини, самого. Вони мають бути впевнені в своїх силах, багато працювати, дуже і дуже багато працювати. Спортсменів поділили на три вікові групи. Молодшу – від 8 до 10 років, середню – від 11 до 13 і старшу – від 14 до 16 років. Також приїхало 10 команд з-за кордону, а саме з Польщі, Угорщини, Молдови і Білорусі. Ми запрошуємо за кордону, турнір був всеукраїнським спочатку, зараз вже є міжнародний турнір. І сьогодні маємо, вже приїжджають до нас постійно, це Молдова, дуже багато учасників Молдови приїхало, це близько 40 чоловік, команда з Білорусі, команда з Польщі, дві команди з Польщі, команда з Будапешту, з Угорщини вже нас бере участь, так само не змогли приїхати, мала бути ще румунська команда, але щось не, там з транспортом не приїхали, але на наступний рік обіцяли приїхати. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Вихованці Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» здобули 51 нагороду на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою, який відбувався в Одесі. Про це повідомила представник Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Олена Осідлевич. За її словами, спортсмени вибороли 19 золотих, 18 срібних та 14 бронзових медалей та зайняли третє командне місце. Загалом у турнірі участь брали 37 спортсменів Хмельниччини. Повернулися з міста Одеси, де відбувався всеукраїнський турнір з рукопашного бою. Він відбувався серед спортсменів усіх вікових груп. Ми представляли Хмельницьку область у складі збірної команди, яка складалася зі спортсменів з міста Стара Костянтинова, самсонівці, з міста Хмельницького, теж школа «Самсон Право». І до нашого складу приєдналися декілька спортсменів з міста Меджибіжа. Наші спортсмени на цьому турнірі показали дуже достойні, гарні результати. Учасники всеукраїнського турніру з рукопашного бою Максим Шумейко та Артем Стаховський своїми результатами задоволені. Зараз ви бачите, як відбувався бій на екрані. Я взяв перше і третє місце у турнірі у городі Одесі. Вони пройшли дуже добре. Я радий, що поїхав туди. Я дуже задоволений. Я провів 5 боїв, понад яких я виграв 4 боя і один проіграв. В дозовному контакті я провів 2 бої, яких я виграв і зайняв перше місце. А в легкому контакті я провів 3 боя, якому я дійшов до фіналу, виграв 2 бої і у фіналі програв дуже сильного суперника. Наразі це всі новини на цю хвилину. Дивіться більше о 19:00.